У Тернополі освятили першу та єдину лемківську церкву в області. Раніше лемківська громада, це майже півсотні парафіян в обласному центрі, молилися у підвалі церкви Матері Божої Неустанної Помочі. На освячення церкви приїхали близько 3000 учасників товариства «Лемківщина» із різних куточків України. Родину пана Андрія у 1945 році депортували із Краківського воєводства у Сталінську область. Нині це Донеччина. З надією повернутися на рідні землі він із сім'єю переїхав до Львова. Сьогодні ж спеціально приїхав до Тернополя на освячення церкви та на зустріч із земляками із Лемківщини. Ви знаєте, це подія прекрасна. 22 числа цього місяця відбулася така подія, тобто з минулого місця в Івано-Франківську, сьогодні тут наступна дерев'яна церква буде у Пустомитах біля Львова, близько Львова. І це величезна справа. Будівництво церкви планували ще десятки років тому, але розпочали роботу лише восени 2013-го. Храм спроєктував тернопільський архітектор Олександр Джула. Виконаний він із дерева за оригінальним лемківським архітектурним стилем – майстрами з Бугуручан, що на Івано-Франківщині. Що особливо те, що вона є з природнього матеріалу, з дерева, в ній дуже легко молитися, перебувати, тут немає ніяких штучних матеріалів, люди відчувають себе дуже легко, і це для мене так само є таким плюсом, що в такій церкві молитися, яка є надихнена природою, теплотою природи, є набагато приємніше, ніж інших, хоч і великих, красивіших, величніших, але це є щось рідне і має свою таку ізюминку. Літургію священник правитиме українською мовою, але подяки та звертання проголошуватимуть по-лемківськи. Вони хотіли, щоб і вся літургія була на лемківській мові, але є канонічна мова, є літургічна мова. І я їм не раз нагадував, що їхня рідна мова, ту, яку вони залишили на той час, була літургічною старослов'янською мовою. Але вже по-старослов'янськи вони тут молитися не хочуть, і це розв'язало нам проблему, і такі зауваги, вони це зрозуміли і пішли на зустріч. Ви так